випускникам. Бажаю, діти, вам високого польоту, здоров'я, щастя, успіхів в житті. Чекають вас нескорені висоти, випробування різні на путі. Ідіть сміливо і завжди пам'ятайте, події час не можна повернути. Тож не пасуйте, труднощі долайте, а десь попереду та мрії ваші ждуть. Не бійтеся життя, рушайте в путь сміливо, і дитинну свіжість душ не розгубіть. І пам'ятайте, що життя – це диво, тому його шануйте і бережіть. Хай молодість минає швидкопливно, усе міняє невблаганний час, та чисті думи і душа дитинна ніколи хай не залишають вас.